Геннадій Рябцев вважає, що зараховувати нову ціну у дійсно занижену зарано. Росія поставила Україні умови збільшення імпорту російського газу до 30-33 мільярдів кубометрів. І цей зайвий газ за новою, хоч і меншою ціною, буде перекриватися. І в результаті вийдуть ті ж самі витрати з боку України. Від цього зниження навряд чи пересічний українець щось відчує, оскільки в Україні серед європейських країн та серед країн СНД досі встановлено найнижчі тарифи за газ. Якщо переводити все в долари, то в Україні населення платить близько 84 доларів за 1000 кубометрів газу. Тоді як в Російській Федерації 119 доларів за 1000 кубометрів. А якщо ж згадувати європейські країни, то, наприклад, пересічний швед платить 1740 доларів за 1000 кубометрів. Якщо Україна не виконає пункту фіксованого обсягу закупівель газу, буде змушена платити ще й штраф. Тоді, коли «Нафтогаз» закуповував менше газу, більше газу закуповували інші компанії, зокрема ті, що входять в структуру групи ДФ Дмитра Фірташа. Тобто там було квоту збільшено на закупівлю газу цією компанією до 15 мільярдів кубометрів на рік. Отже, якщо сумувати, то виходить 15 мільярдів квота Остхему, ну звичайно, що там трошки менше буде закупівля, 21 мільярд кубометрів власний видобуток, десь близько 3 мільярдів Тореверс. І в сумі ми виходимо на 40, десь на 40 мільярдів кубометрів. Тобто від Росії нам лише 15 виходить потрібно. Нам це мається на увазі «Нафтогазу». Але це не означає, що ми скорочуємо обсяги споживання блакитного палива. Виходить, що для Росії ці нові умови контракту лише додають впливу на енергетичному ринку України. Та незалежний експерт з питань енергетики Валентин Землянський бачить і позитив. Наприклад, можливість НАК «Нафтогазу» підігнати баланс, розрахуватися з боргами та навіть провести модернізацію у енергетичній галузі. Там чітко розписан механізм змінення, внесення, так сказати, коректив формули ціноопределення раз, і підтверджено, що всі остальні положення контракту, які не протирічать даному допсоглашенню, вони залишаються в силі і обов'язково к виконанню. Все. Тобто поки на даному етапі ніякої політичної підоплеки я тут не бачу. За останні 4 роки у газовому контракті між Росією та Україною було внесено 28 змін. 17 грудня в результаті чергових, вже 29-х домовленостей, Росія погодилася постачати Україні газ за ціною 265,5 доларів за 1000 кубометрів. Хоча експерти переконані, на вартості блакитного палива для населення ці домовленості жодним чином не вплинуть. Ціна не зменшиться. Ще один момент. Така ціна може лише зашкодити, наприклад, проектам, що стосуються закупок палива у інших країнах і видобутку його у нас.